вами компанія TechFarming. Сьогодні у цьому відеоролику ми розповімо, як обслуговувати витратомір Raven RFM60P, 15P для рідких добрив, для безводного маку і тому подібні. Сьогодні ми будемо замінювати датчик витратоміра і ремкомплект, тобто турбінка і підшипники, які в нас знаходяться от таких от. Давай заново. Та роби. Обрізеш, так. У нас от такі є обоймочки. І тут у нас знаходиться графітовий підшипник всередині, який можна регулювати. Тобто конструкція у нас виглядає ось таким чином. Сапфіровий підшипник. Турбінка з сапфіровим підшипником, з валиком. І регулювачна гаючка, яка регулює зазор між цими підшипниками. Ось, допоможу тобі. Ось у нас така гаючка. Також вона з таким екранчиком. Сапфіровий підшипник, да, всередині в ній. Так, нам такі потрібні інструменти. Це круглогубці для внутрішніх штопорних кілець. Викрутка така із головкою на 13 і ключ на 24. Для початку замінимо датчик. Для того, щоб нам замінити, беремо ключ на 24, розштопурюємо датчик витратоміра, викручуємо. Так, далі ми продовжуємо розбирати витратомір. Нам треба круглогубці. Беремо штопорне кільце. Витягуємо раз. З другої сторони. Та йо-моє. Диви. Не спіши. Грубе таке кольцо. Диви, пошти витяг. Воно там прикипіло. Не може. Ускориш, типу. Як буває складно ці штопорні кольця. Так, зараз воно. Не пошти. Диви. Та що це таке? Срака собоча. Тут треба, блядь, музику з матюками якусь. О! Є. Я твій голос такий включив. Ставлю. Так. Штопорні, я серйозно. Штопорні кольця демонтовані. З помощью, за допомогою круглогубців витягуємо направляючі ці втулочки. Оп. О, турбінка у нас вже несправна, немає валика, на якому розташовується. Так, стан нової і стан зношеної. Ось уже механічне пошкодження, да, спрацювання по всьому ободу. Так, це вже сміття. Так, далі беремо якийсь тряпочку. Або лучше. Любе мокре, щоб щось витирало. В тому випадку це реклама. І ось витираємо все таке, воно всередині вже жирні відкладення, так як часто в нас аміаковози привозять аміак з маслом, який компресора на заводах. І часто жирне мастило із безводним м'яком утворює відкладення, які перешкоджають
ковзань у підшипниках і вітрофомір дуже швидко може зноситись. Так. Те тренування включилось. Бач. Так. Ось бачите, вже доблизку. Тут у нас є, зверніть увагу, є направляючі знизу такі для наших обоймочок. Так, тепер далі ми будемо збирати. У нас є стрілка напрямку потоку, flow. Ставимо. Далі ми беремо нову направляючу з гаєчкою. І вона вставляється по ходу руху рідини. Так, я беру штопорними кільцями направляючу. Стало воно. У нас є тут виточка під штопорне кільце. Так, беру ремонтне штопорне кільце. І воно туди його. Оп. Перевіряю, чи воно стало на місце. Воно на місце вже в нас стало. Так, далі. Беремо крильчаточку. Беру її обережно так само штопорними кільцями. Можна пласкогубцями. Так. Втулку я попав. Поставив. Далі беремо зворотню частину комплекту. Також штопорними кільцями направляю. Ось штопорними круглогубцями. Кільцями. Направляємо це все діло. Направляючи, так. Ця обоймочка стала. Беремо ремонтне кільце. Воно вже легше в нас монтується, демонтується. Так, поставив. Як чуєте, в нас є зазор підшипника наша. За допомогою цієї гаєчки наживляємо її також, тільки обережно, щоб не різьбу в нас не зіпсувати. Чуть-чуть наживляю, щоб попав. Все, я наживив. Беру на 13 викрутку головку. Починаю підтягувати. Підтягую і перевіряю люфт у підшипниках. О, оце в нас ідеальний люфт. І я легенько починаю дути у витратомір, і крильчатка починає крутитись. Якщо вона крутиться з отаким, починає крутити, що треба добре напнути, значить ми пережили, треба відпустити. А ось такий маленький люфт, значить все в нас. Далі беремо датчик. Тобто висновок який, що зажимати підшипник не можна до це не, собачого крику. Це не ступічний підшипник в колесі, бо ми так прискоримо зношення до мінімальних термінів. Так, далі ми замінюємо датчик. Датчик у нас дуже рідко виходить з строю, ну рідше виходить з ладу, точніше, так як тут нема чому ламатися. Основні поломки це його обламують, там десь бочка дорвалася, з усім потягнуло, муфти нема. Так, як ми його міняємо? У нас є отака лінія. Це зараз для... почекаю, я сфокусуюсь. Це лінія, вона для зручності монтажу. Беремо датчик, закручуємо до опору. Все беру, закручую. Від руки, звичайно. Да. От, я закрутив до опору, і в мене ця лінія, вона стала на під кутом по ходу руху рідини. І ми відкручуємо так. О, бачите, ця ситуація якраз, що в нас це дуже великий зазор. У нас так вперлося. І можна відкрутити чуть-чуть, буквально на градусів 45, і законтергаємо ключом. Тому що воно потрібно так, повинні. Ну воно тоді не буде працювати, вже було таке.
Воно просто, це вже дуже великий буде зазор. Воно в Ромі в Біловодах таке було. Відкручений, поняв? Так само така ситуація була. Він закрутив до опора, вона стала в лінію. Було наоборот відкручено і датчик не працював. Тобто, так настав, на 45 відкручуємо, отак воно буде працювати. Тобто, теж така. Бо буває воно, да, стане отаково, відкрутили паралельно, поставили, буде працювати. Була така ситуація, що воно до опора закрутилося, стало рівно, і що робити? Датчик показувати не буде, якщо він буде до опора, так як треба, щоб зазор. На 45 градусів відкрутили, навіть не на 45, на 35 градусів. На 45 це у нас на чверть, на 35 градусів відкрутили і законтергайли. Так як у нас датчик старий, потрібно ще ключ на 19. Нових датчика, звичайно, так потрібно, не потрібно робити, там гаечка взагалі пластмасова йде. Так. Так, зробимо. Від руки не хоче. Десь у нас отаково розстає. Контр гаєм. Сильно перетягувати не треба, можна зламати датчик, бо датчик пластмасовий. Так. І тут ще в нас в нових атартомірах є такий хамутик. Зажимаємо і все. У нас ремкомплект поміняний. Нічого складного нема, 10 хвилин, і все повинно працювати. Головне, щоб був маленький зазор і не перетягувати цю гаєчку. Ось такий не дуже складний ремонт витратомірів. Так. В подальших відео ми будемо розказувати, як діагностувати електричну проводку, різні моменти. Ну, підписуйтесь, залишайтесь на нашому каналі, будемо розповідати про системи дозування рідких добрив, як їх діагностувати, як ревеновські, так і арах. Буде цікаво.